На Тернопільщині фіксують осінню хвилю COVID-19. Як переносять хворобу інфіковані та чим загрожує пандемія в умовах війни? Говоримо далі. Перед зі мною епідеміолог обласного центру з контролю хвороб Володимир Паничев. Вітаю вас. Доброго дня. І насамперед розкажіть, будь ласка, як змінилася епідемічна ситуація, зокрема і на Тернопільщині, якщо порівнювати початок воєнного стану і теперішній час осінь? На сьогодні ми маємо ситуацію, яка підтверджує те, що ковід поводить себе як інфекція з повітряно-краплинним шляхом передачі, як інфекція верхніх дихальних шляхів. І сформувалася чітка сезонність захворюваності. Якщо ми в поточному році, починаючи з 20-х чисел лютого, мали зниження захворюваності і на відносно низькому рівні фіксували захворюваність теплий період року, то починаючи з вересня місяця ми спостерігали підйом рівня захворюваності, включно до 37-го тижня. І от на 38-му тижні ми отримали зниження кількості хворих в порівнянні з попереднім тижнем на 15%. Але 36-й та 37-й тижні приносили нам значний приріст десь на рівні 35% до попереднього. Ми все-таки говоримо про серйозні загрози, тому що рівні захворюваності є ще достатньо високими. У нас бувають дні, коли ми реєструємо по 300 і більше випадків, а на минулому тижні у нас взагалі були дні, коли ми реєстрували по 500 більше випадків ковіду в області. Станом на сьогодні у нас продовжує хворіти трішки менше 3000 людей, а на минулому тижні кількість хворих складала більше 4000. Це я маю на увазі тих людей, які були хворими. Окрім того, мушу зауважити, що приблизно третина ліжок, які виділені для госпіталізації хворих на ковід, на сьогодні в області вже задіяна. Але знов-таки на сьогодні відмічаю тенденцію до зменшення зайнятості ліжок. А як можна пояснити такі тенденції? Чи має тут значення сезонність? Чи все ж таки ковід – це такий вірус, для якого сезон не має значення? І умови воєнного стану, зокрема, нехтування десь карантином, плюс додаткові соціальні контакти через переміщення людей? Ми завжди порівнюємо тенденції епідемічні ковіду з тенденціями грипу та ГРВІ. І мушу сказати, що вони абсолютно співпадають. Ми на сьогодні в області так само маємо зростання рівня захворюваності на грип та ГРВІ. У нас була ситуація, коли на 37-му тижні ми навіть перевищували епідемічний поріг, який, власне, був розрахований вже для 40-го тижня. В поточному році ми відмічаємо сув і дещо більш ранній початок сезону захворюваності на грип та ГРВІ. Наскільки вплинула ситуація, яку ми переживаємо, на ці процеси? Ну, безперечно, вона має свій вплив, тому що, ми пам'ятаємо, були значні переміщення людей між областями, тому це спричиняло таке перенесення, скажімо, віріонів з одних територій на інші. А чи є підстави стверджувати, що зараз поширюється інший вірус? Лабораторія Центру громадського здоров'я підтвердила, що на території області так само спостерігається переважна циркуляція генетично змінених варіантів, про які йдеться останнім часом. Але я мушу все-таки заспокоїти наших глядачів в тому, що ті зміни в генетичній структурі, які відбуваються, вони не настільки серйозні і радикальні, щоб говорити про те, що, наприклад, вакцини, які ми сьогодні маємо, є неефективними. Зміни, які відбуваються зараз в геномі вірусів, вони, на щастя, не сильно торкаються так званих S-білків або спайкових білків. Тому всі присутні сьогодні в Україні вакцини є ефективними. А чи стали люди зараз легше
переносити, враховуючи рівень вакцинованих людей і тих, які перехворіли. Останні генетичні варіанти вірусу SARS-CoV-2, вони володіють більшою заразністю, але вони володіють меншою хвороботворністю. Тобто нинішні випадки, вони протікають в загальній масі дещо легше, аніж це було, скажімо, на початках пандемії. Стосовно ефективності вакцинації, чи впливає вона на перебіг захворювання, чи впливає вона на летальність, безперечно, ми можемо на сьогодні сказати, що в загальній структурі людей, що померли за період пандемії в нашій області, а їх більше 2400, тільки 6,4% – це люди, які були щеплені. Решта, майже 94% серед померлих – це люди не щеплені. Я думаю, що якби вони були щеплені, наші втрати були б набагато меншими. Ви вже згадували про госпіталізацію. Хочу запитати, чи вчасно зараз, під час війни, відбувається і діагностика, дослідження, медична допомога надається? Чи є от місця для того, щоб лікувалися хворі, якщо вони потребують госпіталізації? Я зараз не бачу тут проблем. Я думаю, це підтвердять наші колеги. Все залежить від своєчасності звернення за медичною допомогою. Стосовно можливостей стаціонарного лікування, то я говорив вже, що зараз ліжковий фонд, виділений під ковідних хворих, він, зокрема, станом на сьогодні зайнятий на 28, це ліжка без кисню, і на 29, це ліжка з киснем. Тобто дві третини ліжок на сьогодні вільних, тобто немає в нас такої загрози, що люди лишаться без надання кваліфікованої, необхідної медичної допомоги. Але летальність зараз ви фіксуєте, так? Так, на жаль, летальність присутня. І завчора в нас померло 2 чоловіки. Це люди вікового ризику і медичного. Там об'єднана така ситуація. Це перша смерть в віці 76 років. Це жінка із супутньою серцево-судинною патологією, не щеплена. І друга смерть – це чоловік у віці 79 років. Так само супутня патологія серцево-судинна. І, на жаль, вони були не щеплені. Я наголошую, що це прикра ситуація, тому що на сьогодні умови для щеплень є. Звертатися необхідно в медичні заклади до своїх сімейних лікарів, і в нас взагалі немає проблеми з вакциною. У нас навпаки інша проблема, що скажімо, недостатня кількість людей щеплюється протягом дня. Ми можемо це робити набагато більших об'ємів. Скільки у нас вакцинованого населення? Якщо говорити про те, скільки там людей чи на загал отримували щеплення, то це одна ситуація. Якщо все-таки розглядати за класичною схемою, що вакцинальний комплекс – це двічі прийнята вакцина, а потім перший бустер і другий бустер, то кількість вакцинованих серед дорослого населення у нас зараз знаходиться в межах 50%. Також хочу запитати, які прогнози щодо поширення COVID-19? Якої зими чекати? Чи є вже дослідження епідеміологів? Ми не повинні розслаблятися, і рівень захворюваності на ковід протягом осінньо-зимового періоду 2022-2023 років буде таким, що ми змушені будемо на нього постійно реагувати. Ми вже будемо, так як з вірусами, що викликають банальні ГРВІ, чи з вірусами грипу, ми вже мусимо постійно, скажімо, працювати на упередження. Мусимо постійно розуміти, що така загроза буде. Люди, які контактують силу своєї професійної діяльності з великою кількістю людей, а отже мають високі ризики, як власне захворіти, так і високі ризики, пов'язані з небезпеками, послужити джерелом інфекції для інших людей. Це вчителі, це продавці, це водії громадського транспорту і інші подібні професії. Вони мають бути обов'язково щеплені. І друга група
Ризику – це, в першу чергу, люди медичного ризику, це люди старших вікових категорій, це люди із супутньою патологією, це люди із зміненим імунним статусом після відповідної терапії, яка має наслідком зниження і імунних можливостей організму. І ці люди так само мають бути обов'язково щепленими. Окрім того, хочу наголосити, що у нас зараз є можливості не тільки для проведення первинного вакцинального комплексу, а й для першого бустеру і для другого бустеру. Тому я просто закликаю всіх скористатися такою можливістю. А я вам дякую за розмову. І нагадаю, ми спілкувалися з епідеміологом Тернопільського обласного центру з контролю хвороб Володимиром Паничевим.